Золота жартиця відновилася неначе Фенікс. Вже вдруге після багаторічного затища пройшла церемонія нагородження найкращих україномовних артистів. І було справді гаряче. Ти виглядаєш як золота жартиця. Ви дуже красива ведуча, це правда. Зірки ділилися своїми секретами, а ми і так уже все знали. Ай-яй-яй, ладно, тебе нічого не скроєш, да? Та зрештою, не минулося й без скандалу. Нарешті в Україні щось трапилось в шоу-бізнесі. Всі мають свої якісь, мабуть, методи. Скандали, інтриги та дискваліфікація. Чим запам'ятається цьогорічна премія «Золота жартиця»? Дізнаєтеся вже за мить. Ви будете вражені. Відкривала церемонію співачка Джамала, яка була представлена в трьох номінаціях. Однак, на жаль, жодно не понесла додому. Співачкою року за версією премії «Золота жартиця» стала інша кримчанка – Злата Огнєвіч. Злата забрала ще й «Золоте перо» за найкращий танцювальний хіт. А нашим журналістам артистка розповіла, чи вирішила вона конфлікти з чоловіком, який її переслідував кілька місяців тому. Чи вирішився цей конфлікт? Чи вирішилося це питання? Провадження відкрито. Ця людина була вже в слідчому відділі на допиті, він приходив сам. Ну, я скажу, що він хвора людина, неврівноважена, неадекватна. Він переслідує не один рік мене, мою сім'ю, мою родину, маму, тата, мою сестру. От. І я думаю, що цим це не закінчиться. Але я хочу сказати, що я не збираюся жити в страху через якусь неадекватну людину. Скільки таких ще людей в житті буде? Я сильна дівчина і зможу дати відпір будь-кому. Артистка зізналася, що вона не збирається змінювати місце проживання і не боїться свого кривдника. Найкращим співаком став Сергій Бабкін, а от найкращим поп-гуртом – Казка. Колектив також забрав нагороду за хіт року, яким стала пісня «Плакала». Баладою року визнали пісню «Мелодія» від колективу «The Hard Kiss», а статуетку як найкращий рок-колектив виборов гурт «Без обмежень». А от репер Потап забрав золоте перо за себе і за Олега Винника, який на церемонію не прийшов. Виконавців нагородили за дуетну пісню «Найкращий день». Потап зізнався, що давно мріяв отримати золоту жартицю. Ви сьогодні теж є в номінації. Нарешті не прийшло. І я тобі так розкажу, я всім розповідаю, тому що золота жартиця для мене омріяна премія, тому що з дитинства я дивився Таврійські ігри і бачив, як Наталія Маглевська, Ірина Білик отримають золоту жартицю, і це перо, і перо за це ти получай. Отримують як найкраща співачка Олександр Пономарьов. Я дивився, мені було 15 років. Я думав, я коли-небудь отримують цю жартицю. І ось для мене це сьогодні дуже важливе, тому що це здійснення мрії. Цікаво, що в цій номінації була заявлена, зокрема, Ірина Федишин. Однак за кілька днів до фіналу голосування співачку дискваліфікували. А все через те, що організатори звинуватили її у шахрайстві, а саме накручуванні голосів через соціальні мережі. Напередодні церемонії невідомий виклав скріншоти листування з Федишин, у яких звинуватив її в несплаті грошей за шахрайські послуги. Перед церемонією розгорівся скандал довкола одного імені однієї відомої співачки української Ірини Федишин, тому що начебто вона купляла голоси. Слушайте, я об этом скандале узнал еще до публикации. Надо, наверное, это показывать, потому что, ну, сколько можно уже манипулировать сознанием людей, там, заказывать голосование и так далее. Но это неправильно. Это тоже, на самом деле, болячка, с которой надо бороться. Где Ирина Федишин? Я, власне, про це у тебе хотіла і спитати. Так. Чи знаєш ти, так, чи чув ти, так, про цей пікантний скандальчик? Я чув про це, і я дуже радий, що це сталося. Поясню, чому. По-перше, те, що Ірина Федишин купувала щось, каже про те, що у Ірини Федишин є гроші. Тобто ми побачимо в новому сезоні нові костюми, довгі Ірині ноги, нові долоньки, які торкаються. Сама Федишин у своїх соціальних мережах усі звинувачення назвала наклепом, а себе – жертвою шахрайства. І навіть написала заяву до поліції. Скандал, накрутки і скріншоти вичерпаний. Громадянин України, який фігурував у цій справі, у письмовій формі попросив вибачення у співачки Ірини Федишин. Окрім цього, Федишин запевнила, що вона сама зняла свою кандидатуру з голосування. А після вибачень хлопця відкликала заяву про наклеп.
Нагороду у номінації «Індія» отримав гурт «Каднай». Хлопці конкурували, зокрема, із Джамалою, та все-таки вибороли перемогу. А найголовнішим їхнім вболівальником у залі був гордий татусь одного з учасників Діма Коляденко. За кого сьогодні вболіваєте? Бо сьогодні суто україномовна премія, нагороджують україномовні пісні. Мой син в трьох номінаціях, кстати, група «Каднай», учасник Філя Коляденко. Я сьогодні буду болеть за них. Я хочу, щоб вони взяли якусь премію. Вони дуже красива, модна, сучасна українська група. І я їх фанат. В образі людей у чорному прийшло подружжя Тоні Матвієнко та Арсена Мірзояна і співачка Альоша. До речі, їх усіх цього вечора поєднували не тільки кольори, а ще й пісня. Тоня Матвієнко днями презентувала свою нову композицію, яку для неї написала саме Альоша. Це була ваша співпраця, чи це вона просто запропонувала тобі цю пісню виконати? Чи ти замовляла, бо вона на замовлення пише пісні? Це була якби співпраця із замовлення. Вона каже, я уявляла якісь ваші стосунки, ваші образи. Тобто вона дійсно так до цього підійшла, враховуючи мене з Арсеном. Пісню «Доберман» Тоня присвятила коханому Арсену. Тарас Тополь разом зі своєю командою, гуртом «Антитіла», вразили зовнішнім виглядом. Прокоментуйте, будь ласка, ваші паєточки на піджаках. Це називається чешуйка. Стиль чешуйка. Насправді, да, ми відштовхувались від золотого кольору. І просто якби прийшли ми всі в золотому, просто обосліпли би, розумієте? Так ми вирішили трошки збалансувати, чому золотий на мені, тому що ми на премії «Золота жар-птиця». До речі, не були помічені на церемонії гурт «Врємя і стекло», які нещодавно випустили чуттєвий україномовний хіт «Дим». Та продюсер «Мозги Груп» Ірина Горова запевнила, у її підопічних є на прогул поважна причина. 5 октября, 5 жовтня во Дворце спорта будет большой сольный концерт группы «Время и стекло». И они готовятся уже, мы давно готовимся к концерту, потому что он будет необычный. У нас большая рекламная кампания будет, очень много изменений, постановок. Мы перерабатываем абсолютно все, и поэтому они готовятся и сейчас отрабатывают очень много всего. Прийшла у всій красі на червону доріжку співачка Настя Каменських, яка, здається, ще більше схудла. Нам вона ексклюзивно розповіла про свою нову пісню українською мовою, яку декому присвятила. Вона написана не просто так. Ні. Це присвята комусь. Так, це присвята моєму коханому. Це дуже-дуже така тонка річ, і там кожне слово, і кожна нотка. Ось, а ви ще побачите кліп, то взагалі я там гола. У мене кліп дуже вийде прикольний. Це на 100% можна сказати шедевр, тому що це дуже креативно, дуже креативно. І доведеться всім переглядати його багато разів. Окрім цього, Настя зізналася, що вже влітку на неї чекає важлива подія. Вона буде відкривати концерт відомого латиноамериканського співака Малума у Києві. Як на тебе вийшли? Як так сталося, що саме тебе запросили відкривати концерт? Чому саме мене запросили, тут не важко здогадатися, тому що я вже, можна сказати, латиноамериканська зірка там. Ми розриваємо з Делагетто, яким я записала. Це зірка зараз входить в п'ятірку крутіших в Латинській Америці. Прийшла на церемонію номінантка та молода матуся Світлана Тарабарова, яка здивувала своїм відвертим образом. Свєта розповіла нам, що готується до масштабного туру по Україні, який стартує восени. Як будеш поєднувати тур, маленький синочок, чи, можливо, з собою будеш брати синочка, щоб він бачив Україну? Звичайно, із собою, тому що тур почнеться, Followers Only Tour почнеться вже восени. Івану буде 12 місяців, і він вже майже готовий. Він декілька разів вже подорожував з нами на концерти, зараз він дивиться нас в прямому ефірі вдома. Але з дитиною трішки важче взагалі бути, але він неймовірно надихає. На церемонію також завітала і співачка Камалія, як завжди з чоловіком, мамою та двома доньками Арабеллою та Мірабеллою. Нам Камалія зізналася, дівчатка мають звикнути до червоних доріжок. Можливо, хоче, щоб вони колись були номіновані на «Золоту жар-птицю»? Закривали концерт співачка Тіна Кароль і гурт «Бумбокс», у яких нещодавно вийшла перша спільна пісня. Музика.
нагороди знайшли своїх власників. І тепер артисти, що сили готують нові україномовні хіти, вже на наступну премію «Золота жартиця». А ми чекаємо із нетерпінням не тільки нових пісень, а й скандальчиків, без яких не обходиться жодна церемонія нагородження.